шахове життя продовжується незалежно від військового стану, тому що діти хочуть займати шахами, вони люблять шахи, і воно життя таке в них вже, якщо вони почали займатися, більше дітей вони займаються. І ми проводимо заняття, хоч заняття проводяться, як волонтери проводимо, нам поки що не дозволено офіційно, на відміну від міст Черкаси, Вінниці, Львів та інших. Але дітей дуже багато займаються, особливо останнім часом багато вимушених переселенців дітей, а також діти, батьки, яких захищають Україну в зоні бойових дій. Я можу сказати про наших кращих дітей. Наприклад, Поліна Бессонна, вона зараз город Франкфурт на Майні, земля Гесен в Німеччині. Вона дуже успішно там грає в шахмати, вона чемпіонка землі Гесен, вона в багатьох змаганнях бере участь і перемагає. Крім того, вона брала участь у чемпіонаті Німеччини серед дівчат до 14 років. Вона лідирувала весь турнір, ми думали, що вона навіть і буде чемпіонка Німеччини. Ну, в останньому турі програла, і тому, на жаль, ми не перемогли. Перше місце ми не зайняли. Зараз вона грає також у великому міжнародному турнірі. У неї є в Німеччині спонсори, є велика підтримка преси, спільнота німецька, її дуже там поважають, дуже добре до неї відносяться, її постійно хвалять, її більшість людей, де вона живе, пізнають. І мені дуже приємно. Другий у нас є Яненко Денис, який також в місті Хемніс в Германії. Він також займається шахами. Він на чемпіонаті міста Хемніс, це колишнє Кармарштадт, теж також велике місто. Він в чемпіонаті посів своїй віковій категорії друге місце. Він розстроївся, але я вважаю для сміливих це дуже престижно. Ці діти, Поліна і Денис, свої по 1000 гривень їм ще до війни там нарахували, отримали вони під час війни, вони перерахували на підтримку Збройних сил України. Третя дівчинка, Кофана Мирослава, вона в Чехії. І також вона в місті, де вона живе, вона в чемпіонаті міста, вона посіла друге місце. І теж дуже мені приємно, від батьків були подяки, і від дідусі. І все тільки стимулює мене займатися дітьми. Тому що ми бачимо результат. Не просто тут смілі, що ми якось не дуже замітні, а на міжнародній арені. Дуже до наших дітей добре ставляться. Спонсори є, виділяють кошти на наших дітей. І я скажу, підтримка здібних дітей шахів за кордоном, особливо в Німеччині, дуже поважаю цей вид занять. Крім того, я займаюся, провожу роботу в гуртку. Так, 30 червня у приміщенні Смілянського будинку дитячої та юнацької творчості в мікрорайоні Богдана відбулися змагання з шахів та шашок серед дітей, більшість з яких вимушені переселенці та дітей, батьки яких захищають Україну в зоні бойових дій. Турнір пройшов цікаво та в гострій боротьбі. Серед хлопчаків переможцями у шахи стали троє смілян – Андрій Шевцов, Денис Цюпа та Артем Хлівний. Серед дівчаток перемогу здобули харківчанки Олена Лінкевич та Віра Шевченко. Наймолодшим учасником був Лев Міненко з Сєвєродонецька. Йому лише 5 років і він вже займається у шахово-шашковому клубі «Вертикаль». Взяло участь більше 30 дітей з різних міст – Харків, Ірпінь, Ізюм, Сєвєродонецьк, Лисичанськ діти були. І мені, з одної сторони, мені якось і жалко цих дітей, з іншої сторони, я дуже задоволений, що я зміг їм дати щось хороше. Діти, наприклад, з Харкова займалися в шаховій школі, вони беруть у змаганнях участь. І я дуже хотів би, щоб ці діти займалися шахами, шашками, щоб їхнє дозвілля було дійсно корисне. Ці змагання, вони, мабуть, не були дуже таки високого рангу, де кваліфікація висока, але зацікавленість дуже велика. Спонсори Цюпа Андрій і Євген Таран дали подарунки дітям. Також було приємно дітям. Я проводжу заняття в невеликих групах в присутності батьків, а також індивідуальні заняття
для є діти здібні, їм треба займатися, війна колись кончиться, і ті діти будуть грати в змаганнях, так як от наші діти за кордоном зараз. Додаткову інформацію про роботу шахового клубу «Вертикаль» можна отримати за телефонами 050 102 88 24 або 063 212 27 57. Я дуже хотів би, щоб діти приходили, займалися шахами, особливо вимушені переселенці. Я запрошую вас, приходьте. Буде дуже цікаво і корисно вам.